Інколи в народі жартують, розтанув сніг, а з ним і асфальт. Проте цьогоріч зима снігом нас не тішить, а дорожнє покриття однаково кудись зникає. Ями подекуди досягають таких розмірів, що автомобіліст, вчасно не зманеврувавши, ризикує залишитися без коліс. Проте, якщо колись такі ситуації були поодинокими, то минулого вечора, проїхавши від Тячева до Мукачева, ми стали свідками пошкодження не менше 15 автомобілів. Траса Мукачево-Рогатин. Відрізок шляху між Сокирницею та Стеблівкою. Ситуація: за 10 хвилин нашої стоянки, 3 авто на узбіччі. Пані Таїсія з родиною поверталася додому. За кермом був її чоловік. Люди кажуть, що просто шоковані станом автошляху, кількістю ям та їхньою глибиною. Ми їдемо вже додому, обратно вертаємося. І тут на обратній дорозі, що ми не употребляли нічого. Ми їдемо 40 днів, мами мої як померла. І от таке це стало, куди дивляться, я взагалі не розумію. Куди вони дивляться? Дорога, яма на яму. Це вже друга яма, яка... Яку ми ловимо яму. Це першу друга. Яму попали. З кожного літра бензина знімаються гроші на дорогу. З кожного літра бензина. Куди діваються гроші? Хай щось думають, хай щось роблять. Бо так можна і людина, якщо попадає в яму, може бути аварія. Аварійна і можуть ситуація. Бути 4 смерті. Хто за то відповість? А от ще один учасник руху, який за 15 кілометрів двічі був змушений ремонтувати колеса. Пан Олексій каже, що це вже традиційна процедура при відвідуванні цих країв. От це колесо перед в'їзд в Тячево. Вже в другий раз я там падаю, і от результат. А це в Стеблівці. Захожу, зразу дві ями великі. Повністю от колесо. І от тепер таке на дорогу. І от виїжджаємо сюди, і опять люди стоять. Все побито. Хоч би засипали хоч немного ті ями. Сантиметру по 15-20. Все, от. Кожний раз, як їдеш, так 100-200 гривень мінімум. Це добре, що я взяв дві запаски, бо це вже я в другий раз їду звідти, і от по дві запаски беру. Такі дорожньо-транспортні пригоди ми фіксували практично до Мукачівського району. Якщо на узбіччі був автомобіль, ми вже напевно знали, що водій та пасажири стали жертвами неякісного асфальтованого покриття. Далі без коментарів. Звісно. Проте одна справа – фіксувати ці випадки, а зовсім інша – стати очевидцем ДТП. Господи, Петро тікає. Майте ту ямку. Господи. Таня, дойди, щоб. Все, майте ту ямку. Прямо на ваших очах, що сталося, Боже. Дивіться, знімайте на відео, знімаємо, дивіться, знімаємо. Щось сталося. Вантажівка, до речі, постраждала на наших очах, водій їхав з відносно невеликою швидкістю, проте удар був настільки сильним, що автомобіль просто віднесло на смугу зустрічного руху, і, на щастя, ніхто не рухався на зустріч, і от ситуація така, що тепер авто у кюветі. На щастя, ні водій, ні пасажир не постраждали. Чого не можна сказати про транспортний засіб. Витягнути його з кювету виявилось нелегко. І за час перебування нашої знімальної групи на місці події це зробити не вдалося. Разом з тим хочеться звернути увагу на небайдужість автомобілістів. Багато хто зупинявся з готовністю допомогти. Загалом ми нарахували не менше 15 автомобілів, що постраждали внаслідок розбитої дороги. І варто наголосити, що не такі страшні матеріальні збитки, як можливі наслідки таких ДТП. До слова, жоден водій не викликав поліцію, а тому відповідальність за якість дорожнього покриття ніхто не понесе. І тим більше збитки не відшкодує.